Олександрович, дякуємо вам за неординарний підхід до уроків, за ваш позитив, ну і за все. І виступають хлопці з танцями, з піснею. Нарешті літо, я вже хочу на море. Мені постійно не стіни говорять, коли сьогодні оці штани і сорочку, і розігрію своє тіло пісочку. Я вас теж, я покажу вам тісто. Я молоді, чи мене знає ціле місто. Ми будемо з цим ніколи вкрати, а коли буду наші ноги ласкати. Ай, жама-жама-жалам-бай, а ви дівчата відкривайте двері. Ай, жама-жама-жалам-бай, ми раді бачити вас двері. Ай, жама-жама-жалам-бай, а ви дівчата відкривайте двері. Ай, жама-жама-жалам-бай, ми раді бачити вас двері. Я молодій, чи мене знає ціле місто. Будуть колихатись, а крилі будуть наші мати ласкати. Ай, жама-жама-жалам-бай, а ну дівчата відкривайте двері. Ай, жама-жама-жалам-бай, ми раді бачити вас двері. Ай, жама-жама-жалам-бай, а ну дівчата відкривайте двері. Ай, жама-жама-жалам-бай.